Палац Орловських в Маліївцях тоне в квітковому ароматі. Перед ним зацвіли понад 40 кущів перського бузьку. Їх висадили 200 років тому на замовлення Ружі Красіцької, дружини сина Яна Орловського, який в 1788 році збудував цей маєток, розповідає директорка музею Анастасія Донець. У нас зараз високий сезон, у нас зараз цвітіння, і до нас їде вся Україна, це дуже тішить серце. Люди приїжджають з Запоріжжя, з Миколаєва, і це ті самі кущі, ті самі корені, що й радували тут публіку і панство 200 років тому. У палаці мисткиня Світлана Макаренко, яка приїхала з Дніпра, готує виставку робіт. Наукова співробітниця Тетяна Атаманюк каже, майстер-класи та виставки приваблюють в музей відвідувачів. Туристи відмічають, о, у вас щось новеньке, тому що приходять сюди, приїжджають сюди не один раз. За її словами, туристам влаштовують різноманітні майстер-класи, як от каже станців. Все відбувається, показує в бальній залі палацу, яка видається невеликою. Ми проводимо майстер-клас по полонезу. І 50 чоловік, 25 пар тут поміщалось. Тетяна каже, туристів на вікенди приїздить багато. І всі, розповідає, отримують враження. Один із туристів – різьбяр та реставратор з Херсону Сергій Шевчук, каже, навіть виготовив власноруч герби родин Орловських і Деліва, дружини першого власника маєтку. Так перейнявся історією Орловських, що знайшов в інтернеті герб Орловських і сам його зробив. Тобто це дерево, це вільха, він це робив 4 місяці. Цього року в музеї відмінили пишні свята та тривалі фестивалі, а туристичний сезон 2023 назвали «Ретрит в Маліївцях», тобто духовне усамітнення, розповідає директорка. В наші часи, в наші неспокійні дні, от така концепція, вона актуальна як ніколи. Та й сам парк і палац якраз будувались для цього благородного духовного усамітнення. Анастасія каже, найбільше для усамітнення підходить парк площею 17,5 гектарів з рукотворним водоспадом на природній скелі, з печерою всередині, з озером та водограєм. Любителі посидіти біля вогнища мають таку можливість на відведених локаціях, а хто любить тварин, може за ними спостерігати на стайні просто неба. Коники, овечки і рибки залишаються улюбленцями публіки. Та головною локацією музею залишається палац, розповідає Анастасія. Із її слів про всі зали, анфілади й будуари гостям розповідають винятково гіди. Я категорично проти аудіогідів, проти QR-кодів. Це не зовсім крайній випадок. У нас дуже класні, дуже харизматичні екскурсоводи, до яких туристи приїжджають. Залишаються наші авторські екскурсії. Вони у нас номер один в запиті наших туристів. Також у нас є прекрасна нічна театралізована екскурсія «Алхімія, масони, еліксир кохання». Там задіяний весь колектив. Екскурсія театралізована в сценічних костюмах, задіяні коні, фаєр-шоу, частування. Анастасія каже, музей створили в 21-му році і мали плани з його реконструкції, яким завадив повномасштабний напад російських військ. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.